Церемонія вручення дипломів відбулася у Мукачівському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природного користування України. На урочистій частині свята випускникам не тільки вручали документи про здобуття освіти, а й потішили святковою програмою. Розпочався захід з гімну України та хвилини мовчання за полеглими під час війни. Після вшанування пам'яті загиблих розпочалося вручення дипломів. Першими отримали документи про здобуття освіти студенти з високими успіхами в навчанні. Між врученням дипломів студентів радував своїм виступом Мукачівський жіночий музичний гурт, додаючи драйву святу. Також на сцені з вальсом виступили цьогорічні випускники коледжу. Студенти були дуже схвильовані через те, що ось-ось покинуть стіни рідного коледжу, але водночас щасливі та повні планів на майбутнє, якими поділилися з нами. Я дуже рада випуститися, я чекала це весь рік, щоб випуститись. Ну, навчання пройшло дуже швидко, скоро. Ну, я дуже рада. Ну, на майбутнє хочу йти поступати на вище, ну, але не знаю, тепер така ситуація в країні, що я не знаю, як буде. Так, я дуже рада випуститися, але ми так, ну, не вчилися, можна сказати, і через війну, через цей коронавірус. Звісно, що раді. Ми теж чекали того всього, теж на вище будемо йти поступати по цій професії. Члени екзаменаційної комісії та педагогічного колективу з теплотою розповідають про своїх колишніх підопічних та хвалять їх за успіхи в навчанні. Студенти сьогодні отримали найвищі бали, найвищі рівні, найвищі звання. Цього року диплом зі спеціальності 211 ветеринарна медицина отримали 43 студенти. Із них 8 студентів отримали дипломи з відзнакою, що є дуже приємно. Хоча для наших студентів ці роки навчання були досить таки нелегкими. Хочу сказати, що це і COVID-19, і зараз ми переживаємо важкі часи в країні. Але наші студенти молодці, вони з усім впоралися. Вони готові, є готовими спеціалістами, які в даний час можуть вже працювати. Директор закладу також висловив задоволення своїми студентами та їх високими досягненнями. Хоча такий важкий час, але бачите, 90% студентів прийшли отримати дипломи, крім тих, які є за кордоном. Ми розуміємо, чому. Тому що. А так ми задоволені, тому що вони продовжують навчання в нашому міжкафедральній лабораторії, отримують вищу освіту і, відповідно, знову автоматично переходять, ну, відповідно, виконання нормативно-правових баз, які є затверджені Міністерством освіти і науки нашої держави, і отримують, навчаються, і отримують дипломи як педагога, так і магістра. З сумом в очах директор висловив останні побажання своїм колишнім учням. Тільки хорошого плавання, я не даром називав слова Ніни Костенко, тому що роза красива і для кохання, і для всього. Але якщо ти її правильно не візьмеш у руку, вона тобі приносить не кохання, не задоволення, а приносить біду, тому що кров, рани і так далі. І так же само ми їм далі бажаємо, отримавши диплом з рук висококомпетентних людей, які у нас були, це голови державної комісії, наші гості, і їх правильно, в правильному руслі їх використати. Студенти та викладачі залишилися задоволеними церемонією вручення дипломів. Їм було сумно розлучатися, проте колишні студенти з надією на світле майбутнє вийшли з актового залу та обіцяли навідувати рідний коледж.